Ось так. Іван Плачков у нас в гостях. Міністр палива та енергетики України 2005-2006 роках. Дуже, дуже раді вас бачити. Да, доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, от... Ще 10 років очолював «Київенерго». От, будемо знати. Ось займався... Ну, тоді зараз компетентно говоримо про те, чому от люди... Ми виходимо питати у клієнт. Вони кажуть, та холодно так. У нас, от холодно. І що робити? Де ті тепломережі підготовлені? Де ті трубопроводи? Коли перестане все рвати? Отак багато риторичних питань. Що з ними робити? Чи замінювати? Я вам скажу, що теплопостачання будинку – це така річ комплексна. Вона залежить від... людей, професіоналів, які працюють на джерелах, на ТЕЦ, на котельних та і так далі. Вона залежить від якісних дійсно трубопроводів, по яким приходить тепло. Но ще теплопостачання будинку залежить від внутрибудинкових мереж. І від стану їх, від стану батареї і так далі. А відповідальне за внутрібудинкові мережі несе власник будинку. І перед тим, як подавати теплоносій, нам треба підготовити ці внутрібудинкові мережі. На жаль, ми цю роботу не виконуємо. Значить, нам потрібно зробити обстеження. І раз на 2-3 роки нам потрібно робити кислотну промивку мереж. Бо вони, знаєте, як на чайники. А? Ви кажете, але, на жаль, ми цю роботу не виконуємо. Ні, виконують власники будинку. Бо вони кажуть, вони, по-перше, вони не знають, мабуть, більшість по-іншому, ми не знаємо, хто власники цих будинків, якщо власники вони знали про квартири і забули і так далі. Проблема в тому, що у нас не є визначена і не зроблена система такого організаційної і юридичної відповідальності як теплопостачальної організації з одного боку і як споживачів з іншого боку. По-перше, як за нормальний стан внутрібудинкових мереж, так і за оплату. Ви знаєте, що сьогодні кияни заборгували теплопостачальним організаціям більше 2 мільярдів гривень. От що таке 2 мільярди гривень? 2 мільярди гривень – це борги за газ. А «Нафтогаз» каже, якщо ви не даєте гроші, ми вам газ не даємо. Якщо немає газу, то немає тепла. І тут дуже багато таких складних проблем, які потребують вирішення. Вони потребують вирішення на загальнодержавному рівні. І ми багато років кажемо про реформу житлово-комунального господарства і так далі, і тому подібне. Ну, на жаль, ми вже 30 років ми її не цю реформу не зробили. Ми не зробили облік тепла. Знаєте, для того, щоб ми знали, скільки тепла йде на будинок, треба його обліковувати. Ми не знаємо, ми рахуємо по якісь квадратним метрам і так далі. Дуже багато невирішених питань, які повинні вирішуватися на загальнодержавному рівні, на рівні міста, це муніципалітет, там міська влада, і, зрозуміло, повинні вирішувати власники будинку. Ну, на жаль, органи, вони всі три, вони не вирішують всі питання. А що стосується іншому, комусь тепло, комусь холодно, ви знаєте, я багато років займався теплопостачанням і держави, в тому числі і Києві, особливо навесні, коли квітень, закінчується опалювальний сезон, і ми починаємо казати. Хто скаже, чому вони так топлять і так далі, і тому подобне, жарко. А дружина в сусідній кімнаті каже, та ні, нам холодно, закривай форточку. Як в родині, знає, він каже, відкривай, мені жарко, а хтось каже, закривай, мені холодно. Чому? Тому на кожний будинок повинні бути системи індивідуальної теплові пункти, які регулюють залежно. Хто має встановлювати ці пункти? Власники будівлі. Власник будівлі він повинен встановити, якщо це будівля комунальна, будинок комунальної власності, це місцева влада. Якщо приватна, а у нас, мабуть, відсотків 40 вже будинки не належать комунальній власності, це ті, кому належать ці будинки. Тут це тільки частина цих проблем, то що я сказав. Їх дуже багато.
І нам не потрібно видумувати нічого, нам потрібно взяти приклад Польщі, як зробили в Варшаві, як зробили в Кракові. Як? Вони розробили, я вам скажу, вони перед тим, як робити повну масштабну реконструкцію, модернізацію і приведення на сучасний стан як технічне обладнання, так і організаційно-юридичне питання, вони розробили таку, як би сказав, програму. Це слово таке не модно, але вони розробили. Вони створили такий окремий інститут, залучили фахівців і сказали, є технічна частина, нам потрібно замінити трубопроводи, нам потрібно встановити індивідуальні теплові пункти, нам потрібно встановити лічильники. Но для цього, щоб було відповідальності платежі, є організаційно-юридична ситуація. Нам потрібно розробити типовий договір між теплопостачальниками і споживачами, щоб була взаємна відповідальність одних за якісне тепло, а інших за оплату своєчасну. І так далі. Прийняли відповідно законодавчі акти на рівні держави, на рівні уряду, теж відповідні постанови уряду, на рівні міста, нормативні документи, все. І вони за 5-6 років зробили оцю реформу, і у них проблем немає. Ми, на жаль, цим займаємося рефлекторно, ситуативно, щось ми вихватуємо, щось ми... Пам'ятаєте, була програма встановити лічильники на всі будинки. Місто Київ звітувало, що з 8 тисяч будинків ми встановили на 7 тисяч 500, майже 90%. Пройшло 3 роки, я думаю, що 30% цих лічильників не працюють. Чому? Вони вийшли з ладу, їх нема кому ремонтувати, а тому, що не визначений відповідальний за цей лічильник. І так далі, і так далі. Це я можу довго розказувати, але я просто вам скажу, що от по цьому опалювальному сезону є такі позитивні моменти і є, які нас можуть турбувати. До позитиву. Що можна відмітити? Перше, по персоналу, енергетики, вони завжди відрізнялися своїм професіоналізмом, організованістю і відповідальністю. Є персонал, який працює в цьому комплексі життєзабезпечення, який буде працювати професіонально і організовано, і відповідально. Обладнання. Що стосується підготовки обладнання, то і пандемія, ці карантини і так далі, вони не сприяли проведенню, на жаль, повному обсязі, запланованому обсязі робіт, і це об'єктивно. Пам'ятаєте, ми ж різні виходили на віддалену роботу і так далі, да, свої оці питання. Но є позитивні такі речі загальнодержавні, я просто хочу відмітити. Сьогодні «Нафтогаз» накопичив 28 мільярдів кубів газу. Це абсолютно достатньо для того, щоб так ми прийшли. Хочуть експортувати його навіть. Ну, якщо буде, хай експортують, якщо це буде економічно вигідно і так далі, якщо буде зайвий, там вони визначаться, скільки можна експортувати, а скільки можна залишати. Там є фахівці, і вони Україну не залишать. Не залишать без газу. Є на електростанціях накопічено 2,5 мільйона тонн вугілля. Це теж нормальний обсяг. Ми ще так не входили в опалювальний сезон з таким обсягом палива в цілому по державі. Но є питання, залежить все, яка зима буде. Якщо вона буде більш-менш теплою, то таких проблем я не бачу, щоб вони виникали. Якщо вона буде холодною, коли як було в 2005-2006 році, мінус 28, мінус 30 градусів, я думаю, що там можуть виникти проблеми з роботою обладнання, з тепломережами. Вони не можуть не всі витримати це навантаження і, значить, можуть бути там пошкоджені і так далі, і десь якісь відключення тепла. Ну, а так, в цілому, вибори 25-го, я думаю, що політична складова, вона коригує роботу теплопостачальних організацій з точки зору початку опалювального сезону. Я думаю, піде жорстка команда по вертикалі, щоб у всіх населених пунктах включили. І єдине, що нам проблема, яка важко її вирішити –
і як вона буде вирішувати, вона буде, буде коригувати ситуацію, це платежі. Якщо ми не будемо, споживачі не будуть платити за тепло, зрозуміло, що вони не зможуть розплачувати за газ, і Нафтогаз, він не буде зупиняти постачання газу. Він буде скорочувати до мінімуму, а якщо скорочений обсяг газу, теплопостачальні організації, вони не зможуть забезпечити ту необхідну температуру для того, щоб в домівках у нас було комфортно. От така ситуація, коротко. Якщо повертатися до опалювального сезону 2020, ви сказали про тепломережі, що ну, вони є і зламані, і неперевірені, і про лічильники також. Ви згадали про те, що вони можуть бути, їх треба перевіряти, їх треба лагодити. Тобто, якщо і будинки всі переважно на приватній власності, як ви про це сказали, більшість 40% плюс-мінус, тобто виходить, що це лягає на плечі людей. Тобто, а все лягає на плечі людей. А тому, що лягає. Тому що немає відповідального, так? Знаєте, як Маргарет Тетчер казала, що немає державних коштів. Це кошти людей, які ми платимо в вигляді податків. Все на плечі людей. У нас немає іншого джерела. Но, дивіться, я хочу звернути на вашу увагу. Оцей комплекс життєзабезпечення, комплекс теплопостачання, водопостачання, електропостачання, він формувався в 60-70-х роках. Йому 50 років. І ми отримали незалежність, ми перейшли на ринкові відносини, на ринкову економіку. І що ми з вами зробили за останні роки? Ми одяг поміняли, ми одягаємось по-сучасному, як в Європі. Так же? Не відрізніше, які от десь по місту Києву всі одягнуті, красиві, і в районних центрах, і так далі. Ми автомобілі всі поміняли на сучасні. У нас же немає ретро-автомобілів 70-х, 80-х і навіть 90-х років. Подивіться. Ми ж все подивимося. Десь там є. Немає. Десь там є, я не бачу. Навіть в районних центрах. Вже цих лад запорожців, москвичів вже немає. Немає? А систему життєзабезпечення ми залишили 70-х років. І що з цим робити? А хто це залишив? Ми з вами. І що далі? А треба осмислити ситуацію, треба нам вибрати депутатів Київради, дорослих, розумних, це вони вирішили, щоб ми зрозуміли, всі наші питання сьогодні в той системі влади, яка є, залежить від місцевих органів влади, від Київради, що стосується Києва, бо вони всі рішення приймають, і від Верховної Ради, які теж голосують за закони. Дуже мало залежить від, ну, я би не сказав, ну, від президента, він займається стратегічними питаннями. У прем'єр-міністра теж повноваження не такі широкі, наприклад, по місту Києва. Що, от життя в місті Києва від кого залежить? Від мера і від Київради. Ну, у мера теж повноваження абсолютно не такі. Є Київрада, що вона проголосує? Та тому нам треба вибирати якісний склад Київради, розумних, достойних, освічених патріотів, не корупціонерів. Ну, потрібно, Хлоп, але так, знаєте, обираємо, кого ми обираємо. Ну, звісно, ми ж обираємо. Ну, от кого ми вибрали, так ми і живемо. Тільки у нас і тепла. Все залежить від нас. На завершення цього. І всі негаразди, во всіх негараздах виновні ми з вами. І ми це робимо дуже часто. Наприклад, я згадаю, пам'ятаєте? Це, знаєте, всі сподіваються на краще завжди. Ні, от двічі ми вибирали Черновецького, пам'ятаєте? Один раз вибрали. Ну, співав, мабуть, гарно. Співав гарно. Потім знову на ці ж самі грали. Ну, нам же краще, щоб він співав, ані щоб було тепло, щоб дороги були і так далі. Нам це подобається. Ну, якщо це подобається, ну, получіть, будь ласка. Ну, будь ласка, він скаржиться на тепло і на дороги, і на все інше. І от на завершення хотілося б дізнатися. Зараз дуже багато хто з людей вирішив все взяти в свої руки і або там робити якісь власні котельні на якийсь будинок, або самим там ставити свої якісь газові котли вже конкретно у себе локально в квартирах. Як гадаєте, наскільки отака от система правильна і наскільки вона може вона бути виграшна? Абсолютно неправильна. Я вам відповідально скажу, як професіонал, який більше 40 років цим займаюся, і це досвід, світовий досвід. Централізована система теплопостачання, якщо її зробити сучасною,
вона найбільш ефективна, вона екологічна і так далі. І всі роздвинуті країни, наприклад, скандинавські, Швеція, Голландія, Данія, Фінляндія, і навіть сьогодні Сполучені Штати, вони розвивають централізовані системи теплопостачання. Оці індивідуальні котельні, вони, це ж дешевше набагато. Вони це не дешевше. Це такий обман, знаєте, який от колись був, ви не пам'ятаєте, мабуть, фотоапарат Polaroid. Він був дешевий, одноразовий, а касета була дорогою. Ви його купуєте дешевий, а касету купуєте багато грошей. І я вам скажу, сьогодні в місті Києві ті кришні котельні, що поставили, ті індивідуальні котли, що поставили, особливо кришні котельні, вони пройшло 10-15 років, вони вийшли з ладу, і вони вивели з ладу систему внутрібудинкових мереж, і сьогодні масове прохання підключитися до централізованих систем. Чому? Тому що для того, щоб це знову поміняти, це шалені гроші і так далі. І от ці індивідуальні котельні і так далі, вони, знаєте, де ефективно економічно? На півночі Франції, на півночі Італії, там, де опалювальний сезон 2-3 тижні, максимум місяць, і то температура не піднімається нижче, ніж 0, там мінус 1. А там, де мінус 18, мінус 25, у всіх країнах централізована система теплопостачання. Но вони повинні бути модернізовані, вони повинні бути відремонтовані, підготовлені. Як це, ще раз повторюю, зробила сусідня країна Польща. Це є як зразок для того, щоб ми оце зробили. Щоб інтегрувати його в Україні. Так. Ви сказали, що витратили на це 5-6 років, тому чекаємо терпіння нам. Ми вам дуже дякуємо, пане Іване, за компетентну розмову. Головне, щоб ви зрозуміли. Ви зрозуміли? Я думаю, що наші глядачі також зрозуміли. Це ж прекрасно, це прекрасно. Що ж, нагадаю нашим глядачам, до нашого ефіру долучався міністр палива та енергетики України у 2005-2006 роках Іван Плачков.